данное преступление с риском может быть наказание в виде лишения свободы сроком до трех лет. А мы вважаємо, якщо і потрапляти в афери, то тільки в телевізійні. А що ви боретеся? Справді, просто дивіться нашу програму. І хай життя буде безпечним та яскравим. Загальна сума прибутку від сьогодні тепер могла б скласти. В Украине миллионы гениальных изобретателей. Мы собрали их в одном шоу и на одном канале.